одна із найцентральніших парковок у Львові – проспект Шевченка. Вартість паркування тут не з дешевих – аж 15 гривень за годину. Тим не менше, знайти вільне місце у робочий час – завдання не з легких. Близько півгодини ходимо довкола парковки. Вільних місць – обмаль. Водії переконані, місту негайно потрібні нові паркінги. Потрібно, але, мабуть, підземні, так, як робиться в Європі. Не знаю, десь в центрі, під землею, десь біля центру. Недостатньо і треба будувати нові. Про катастрофічну переповненість парковок у Львові говорять навіть оператори паркування. Тут треба мати терпіння, постояти на масштабній зоні, такій збоку, хтось виїхав в'їхати. А от в адміністрації Львівавтодору позиція інша. Кажуть, парковки в місті в середньому завантажені на 60%. На закриті, тобто й шлагбаумом, попит нижчий. А відкриті, як от на проспекті Шевченка, можуть бути завантажені і на всі 90%. Більше того, додають, із напливом автівок таки борються підняттям ціни. Ціна й надалі буде зростати. Це робиться для того, щоб унеможливити заїзд приватного транспорту в центральну частину міста Львова. Екс-депутатів така позиція чиновників вже й не дивує. А тому кажуть, сподіватись на адекватне вирішення проблеми від комунальників – марно. Єдиний вихід – інвестор, який візьметься за будівництво паркінгів. Як вирішити ту ситуацію? Безперечно, що ніхто нічого нового і іншого не придумав, як побудувати наземні і підземні паркінги. До того потрібно, або щоб це зробила влада, в що я дуже сильно не вірю, або знайти якогось інвестора, але інвестори не хочуть будувати ніякі парковки, тому що їм значно цікавіше побудувати на дорожезній землі в центрі міста якийсь офісний центр чи якесь житло. І поки рішення щодо збільшення паркомісць у центрі Львова у чиновників з ратуші немає, водії продовжують по півгодини намотувати кола у пошуках місця, де залишити свою автівку. Ірина Східці, Іван Мазуренко, Правда наживо, телеканал НТА.